вибачте, будь ласка, я розумію, що це не дуже красиво. А візьміть хто ще? Ну я не можу один. А ви поїли? Будете? Ну візьміть кусочок. Ну один. Ангела Меркель якось сказала, що хороші політики разом проводять дискусії і їдять. Так? Ну її тут нам немає. Нам це сказала, до речі. Якщо ви ставите питання, ставте в мікрофон. Ні. Добре. Я просто тут розподіл журналісти вже зробили самі, тобто вони самокоординуються. Поки президент обідає. Можна серветку, будь ласка. Я розказую новини. Так, там світ великий, дуже багато проблем. Ну і затримали. Вкусна піцца, хочеться на